Розвиток інфраструктури з врахуванням щоденних потреб жителів, 100% освітлення всіх вулиць Мукачева, сучасна та доступна медицина, цілодобове водопостачання, підключення води на 2-3 вулицях щомісяця, ремонт усіх доріг до кінця 2017 року. Це тільки невелика частина того, що на місцевих виборах у 2015 році обіцяв теперішній міський голова. Вокзал. З поїздів приїжджають туристи, деякі на своїх автомобілях приїжджають у город. Подивитися на цю площу, одні ями, тут ремонт не робився, вже років десь 20. Но тим паче міська влада у 2014 році обіцяла, що ці дороги будуть в ідеальному стані на протязі 2-3 років. Актуальним залишається і питання щодо відпочинку, зокрема, йдеться про парки, які, нагадаємо, до кінця 2017 року мали бути реконструйовані та впорядковані, згідно обіцянок міського голови. Один із них – парк імені Горького. Проте, як бачимо насправді, ні сучасних лавець, ні урн, ні облаштованих набережних для відпочинку біля річки нема. Озеленення, цілодобова охорона, освітлення, майданчики для дозвілля дітей. Про це тут не йдеться. Тільки купи сміття, розбита пішохідна зона, зарослі трави. Чи можна такий парк назвати комфортним? Навряд. Тут якийсь жах, я зайшла. Мало того, що фонтану нема, то, але тут просто сюди мусор, відсутні лавочки. Ми з малим прийшли, дерева не обрізані. Це просто жах якийсь. Щодо доріг у місті, то їх також обіцяли відремонтувати, зокрема, і усі міжквартальні проїзди. Та попри їх теперішній жахливий стан, міський голова та його політичне оточення продовжують називати і позиціонувати Мукачево як місто номер один – комфортне та європейське. До прикладу, район Бороктелеп. Подекуди сюди не приїздять ані таксі, ані швидка. Під час опадів вулиці стають схожими на озера. Місцеві кажуть, відчувають себе відрізаними від цивілізації. Постійні перебої із водопостачанням, відсутність дитячих майданчиків, проблеми із вуличним освітленням. Про благоустрій тут ніколи і не чули. Вже ми скоро буде 70 років, а все, як була вода, то і буде вода. Спокон віків. То ж ганьба, і ти ж діти йдуть у школу. Куди у школу йти? Там, я всю життя ходив, пачмаки туди ще були, такі брюки, не були якісь крепдежі, а ці цайгові, та вони замастили, та й що їм піднімаємо, кажуть, я в школу 12-ту ходив. Ось ці всі дороги то вже замучили. Я й машину, шкода машину брати на сервісі, там у КЦ охрану, бо то там противно подарати машину, розбивав усю. Наскільки пам'ятаю, 3-4 роки тому назад з міського бюджету було виділено біля 40 мільйонів гривень для того, щоб провести тут каналізацію. Тут навіть каналізації не було. На сьогоднішній день тут фактично каналізація проведена, але до кінця всі роботи не доведені. От люди скажуть, що води немає постійно, з перебоями. Міський голова Андрій Балога, коли йшов на вибори, обіцяв, що влада працюватиме максимально прозоро та ефективно, що усі проблемні питання, також пропозиції щодо розвитку Мукачева, будуть обговорюватися спільно із мешканцями. Через особисті звернення, електронні петиції буде також створена карта проблем міста, що жодне рішення стосовно життя міста не буде ухвалюватися без думки громади. Проте люди зауважують, що куди б не писали та куди б не зверталися, їх вже роками просто не чують, а передвиборчі обіцянки так і залишилися нереалізованими.